Розпочинаючи з 18 години вечора, терористи 33 рази відкривали провокаційний вогонь у бік наших позицій. На Донецькому напрямку вони з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї 11 разів обстрілили Піски, 7 – Опетне, 4 відкривали вогонь по Мар'їнці, по 3 рази обстрілювали Авдіївку та Красногорівку. Тричі стрілецької зброї вели вогонь у бік Невельської Кам'янки, а з озброєння БМП-2 та зенітних установок по Верхньоторецькому. На Артемівському напрямку всупереч мінським домовленостям російсько-терористичні найманці двічі відкривали вогонь 120-мм мінометів по Попасній та Богуславському. Крім цього, терористи з гранатометів 4 рази вели прицільний вогонь по нашим військовим в районі Новогородського та Мар'їнки, а на Маріупольському напрямку по Широкиному застосували не лише гранатомети та стрілецьку зброю, а й заборонені мінськими домовленостями 82-мм міномети. Після 1:45 ночі у зоні проведення АТО було спокійно.